Прямому ефірі новини. Вітаю вас сьогодні у випуску. 53 учасникам масового заворушення на території Вінницького концернного заводу оголошено про підозру. Троє з них – неповнолітні. Більше 1,5 мільйона гривень надав уряд Японії на капітальний ремонт даху соціальних майстерень Центру соціально-психологічної реабілітації «Обрій». У Вінницькому технічному коледжі відбулась 9-та щорічна всеукраїнська олімпіада з української мови. Вінничанка із синдромом Дауна перемогла у міжнародному дитячому конкурсі «Краси». Затриманим під час масових заворушень на території підприємства Вінницький консервний завод оголошено про підозру. Троє з них – неповнолітні. Захисників затриманим надали у регіональному центрі з надання безоплатної правової допомоги. Крім того, Вінницькою місцевою прокуратурою підготовлено та скеровано до суду клопотання відносно підозрюваних про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без застосування альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави. За незаконне проникнення на територію консервного заводу усім затриманим обласна прокуратура 14 травня оголосила про підозру і забезпечила безоплатною правовою допомогою. Адвокат Роман Федишин представляє інтереси трьох затриманих. Вони були затримані всі вночі, яка їм стаття інкримінується 294, частина перша кримінального кодексу – це масові заворушення. Масове заворушення, яка передбачає, санкція якої передбачає покарання від 5 до 8 років позбавлення волі. На цей час вони перебувають в ІТТ, всім вручені підозри, всім вручені клопотання про обрання запобіжного заходу. Вони мають розглядатися в Вінницькому міському суді. За словами адвоката, усі підзахисні заперечують причетність до даного правопорушення. Стверджують про помилковість свого затримання, про відсутність їх дій, будь-яких дій, які б їм інкримінують. Тому я сподіваюся, що на це питання, де зглянеться суд і прийме рішення відповідно до закону. Ситуація з насильницьким захопленням території підприємства «Вінницький концерний завод» набула широкого розголосу у місті. Подію прокоментував міський голова Вінниці Сергій Моргунов. Ніхто нікому в нашому місті не дозволяв здійснювати силові рейдерські захоплення будь-яких підприємств або закладів. І позиція міста Вінниці, Вінницького міського голови, Вінницької міської ради, що отак, як вони поклали їх, вибачте, лицем всім в землю, то вони так повинні і лежати там. І ніхто не має права заїхати там, допустимо, з будь-якого міста і тут наводити нам лад. Ми самі тут розберемося, що до чого, але все треба вирішувати юридичним шляхом. Комплекс «Вінницький концерний завод» належить кіпрській компанії «Укрінвест Лімітед». Представник власника Віктор Сорокін каже, у вчиненні нападу нікого конкретного не підозрює. Припускає, напад могли здійснити з метою наживи. Ми в центрі міста знаходимося. Всі комунікації є. І електроенергія, каналізація, вода, газ, то є все. Тут є. Хочуть це віджати, забрати цю територію, ну і, звісно, якісь там чи стройку робити. Наразі Вінницька місцева прокуратура підготувала та скерувала до суду клопотання відносно підозрюваних про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою без застосування альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави. Слідство триває, вживаються заходи для встановлення інших учасників та організаторів вчинення злочину. Руслана Ткачук, Олександр Базюк, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця. 1 600 000 гривень надав уряд Японії на реконструкцію даху соціальних майстерень Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій». Знаходиться приміщення у селі Дорожне. Гроші японці надали в рамках грантової програми «Кусанони». Втім, перш ніж розпочати встановлення нового даху, потрібно демонтувати старий. За цю справу взялись працівники Вінницького вищого профучилища департаменту поліції охорони. 34-річний Сергій Лисак перебуває на обліку Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Обрій». Чоловік розповідає, його улюблене заняття у закладі – поратися у парнику. Бур'яни з рубою,
Ну, горшки наповняю, як завжди. Ну, потім садимо. А що садите? Садимо, руколу садили. Потім капусту, що тоді садили. Таких, як Сергій, у центрі реабілітації обрій 30 людей. Тут вони отримують психологічну допомогу, займаються в майстернях, навчаються господарювати. Центр обрій є закладом, створеним як альтернатива інтернатним установам. Для того, щоб підтримати родини і щоб діти не потрапляли в інтернатні заклади, державою була розроблена така програма створення центрів денного перебування. Тобто 5 днів кожного дня зранку з 9 до 3 молоді люди, ми більше працюємо з молодими людьми, знаходяться в центрі реабілітації. У нас є свій транспорт, який доставляє також наших клієнтів. На будівлі центру, який більше 50 років, позначився не лише час, а й події вересня 2017-го, коли сталися вибухи на арсеналі боєприпасів. Та трагедія, яка була тут в Калинівці, неподалік від нас, вона також, на жаль, пошкодила покриття і пошкодила дах. І нам дуже приємно, що японське посольство погодилось профінансувати повністю будівництво нової криші. 1 600 000 гривень – таку суму надав японський уряд на ремонт даху у рамках програми «Кусаноне». А от демонтаж старого покриття у центрі здійснюють власними силами. Допомогти закладу взялися працівники Вінницького вищого профучилища департаменту поліції охорони. У нашому житті дуже багато є так несправедливих речей, що, в принципі, треба десь допомагати людям, щоб люди розуміли, що влада і осторонь не стоїть. І, в принципі, я думаю, нічого поганого немає в тому, що люди в високих погонах, тут є і майори, і підполковники, і допомагають дітям. Я думаю, це нормальна річ в житті. Тобто, от що в нас виходить. Потихеньку валимо, а там будемо строїти. Роботи з заміни даху планують завершити до кінця тижня. Аліна Бабій, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. Співробітники Служби безпеки України у Вінницькій області, які залучені до проведення операції об'єднаних сил на сході країни, затримали фальшивомонетників, які друкували американську валюту, повідомляють у прес-службі обласного управління СБУ. Під час здійснення слідчих дій в Донецькій та Луганській областях вінницькі правоохоронці провели низку контрольних закупівель підроблених грошей. За їхніми результатами затримано 3 фігурантів. У них вилучено 39 підроблених 100-доларових купюр і обладнання для друку. Наразі затримані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. 36 учасників з усіх областей України боролися сьогодні за звання кращих мовознавців. У Вінницькому технічному коледжі відбулася 9-та щорічна всеукраїнська олімпіада з української мови. Учасники – студенти коледжів та технікумів. Змагання стало заключним 3-м етапом олімпіади. Кращих лінгвістів визначили у навчальних закладах, потім на обласному рівні. Ці хлопці та дівчата перемогли на олімпіадах з української мови у своїх навчальних закладах. Згодом вони стали першими на рівні області. Тепер змагаються за звання кращого мовознавця української мови 2019 року. На ранніх етапах є можливість побачити унікально творчих людей. Серед них можуть бути не лише письменники і поети, але й майбутні президенти. Тому що творчі завдання не лише полягають в тому, щоб написати творчу роботу у вигляді твору, есе, але і вміння захистити цю роботу, відстояти свої позиції. У заключному етапі олімпіади беруть участь 36 студентів із 25 областей. Серед них Михайло Зінченко з Луганська. Якось так сталося, що запросили мене взяти участь у цій олімпіаді. І, безумовно, мені дуже цікава українська мова, дуже цікаво її вивчати. І тому я погодився і вийшло так, що посів перше місце, і тому я зараз тут. Готувався разом із своїм викладачем. Ну, готувалися ми сильно, тому знаю, всі шанси на перемогу у мене є, подивимось. Вінниця вдруге приймає фіналістів Всеукраїнської олімпіади з української мови. За традицією, вона відбувається в місті, де навчається переможець попереднього змагання. Перші хвилини навіть не вірила, коли почула своє прізвище, коли назвали переможця, коли сказали, перше місце займає Вінницький технічний коледж. І, ну, приємно, звичайно, що твої старання, що все те, що ти для цього робила, воно було оцінено належним чином. Всеукраїнська олімпіада з української мови триватиме з 15 по 17 травня.
Віталій Бондарєв, Валерій Черкашин. Новини ЮА Вінниця. У молодіжному центрі «Квадра» стартували інженерні змагання. Проходитимуть вони протягом 3 днів. За цей час учасники, а це студенти технічних університетів Вінниці, Львова, Києва та Запоріжжя, повинні створити арбалет. Усім необхідним знаряддям їх забезпечують. А чи готові юні інженери до випробувань, знає Наталя Колодій. Саме завдання – розробити і виготовити прилад, який буде стріляти дротиками, липучками. Автоматично заряджатися і автоматично перезаряджувати дротики. Степан Животівський навчається в магістратурі Вінницького техунівера. Саме він розробив завдання для команд, які беруть участь в інженерних змаганнях. Каже, для створення арбалету йому знадобилось 30 годин. Це має бути типу як арбалет, точніше ми називаємо це самостріл. Вони мають взяти, не трогаючи свій пристрій, керувати ним ззовні. І він має стріляти по різних мішенях, в різних місцях, на різній висоті. Змагання з конструювання у Вінниці проходять втретє. Розпочались з 2010 року. Відтоді брати Мартишеви в них беруть участь. Минулоріч вибороли перше місце на національному етапі. Випробувати себе, свої навички в різних, так, щось придумати, зробити своїми руками, так, позмагатися з іншими, подивитися, хто на що здатний. Так, цікаво. Я прийшов на інженера і там себе якось реалізувати, спробувати нове, навчитися. Участь в інженерних змаганнях безкоштовна. Проводить їх студентська організація «Бест Вінниця», яка існує при технічних університетах Європи з 1986 року. З 2010-го організація з'явилась в Україні. Інженерія і взагалі технічний напрямок дуже популярний. З року в рік ми маємо тільки приріст і партнерів, які хочуть підтримати дані інженерні змагання, а також і зацікавленість студентів прийняти участь. Відповідно, щороку ми маємо більше подач, і якість їхніх робіт і, відповідно, складність завдань зростає. Цьогоріч на змагання з інженерії приїхали студенти з Києва, Запоріжжя, Львова. Остап Куч та Дарі Величко навчаються на першому курсі Львівської політехніки. Кажуть, створювати арбалет будуть вперше. Це нові знайомства, цікаві емоції, дізнатися щось нове, спробувати себе щось змоделювати і потім клас, ми таке зробили. Роботи буде багато, і я думаю, що все залежить від тих зусиль, які ми прикладемо. Учасники забезпечені необхідними матеріалами. Над виконанням завдання хлопці працюватимуть протягом 3 днів по 8 годин. Надіємося на перемогу. Буде важко, але що зможемо зробити? Я так вважаю. Презентувати готові вироби учасники повинні англійською мовою. Імена переможців оголосять 18 травня. Вони поїдуть на фінал змагань, який відбудеться наприкінці літа у Турині. Наталя Колодій, Володимир Черніков, новини ЮА Вінниця. Автопарк спортшкіл Вінниччини поповнився 5 новими машинами. Від сьогодні тренери разом із спортсменами зможуть їздити на змагання на імпортних мікроавтобусах. Їх придбали за гроші обласного бюджету. Вартість одного авто – близько 1 мільйон гривень. Які спортивні школи вирушили подарунки – розкажемо далі. Volkswagen Transporter та Ford Transit. 5 новеньких мікроавтобусів відтепер у розпорядженні 3 спортшкіл Вінниччини. Я хотів би особисто передати керівникові школи вищої спортивної майстерності ключі. Автівки придбали за рахунок коштів обласного бюджету. Їхня загальна вартість – 5 мільйонів 270 тисяч гривень. Для того, щоб підняти рівень спорту, потрібно зробити 2 речі. Вони абсолютно банальні для будь-якої влади. Це створити умови і дати можливість. Створити умови для того, щоб спортсмени відповідно могли займатися кваліфікованим спортом і дати можливості спортсменам розвиватися на місцях. По 2 автівки отримують школа вищої спортивної майстерності та Вінницька обласна комплексна ДЮСШ. Ще одну передадуть у користування школи Олімпійського резерву з веслування імені Рябчинської. Сьогодні на балансі нашої школи 5 автомобілів, 3 з них вже старі, ще там 2001 року випуску. Зараз ми оновлюємо. Старі, я думаю, що ми передамо на наші школи, які працюють на районах, а нові ще поповнимо і відновимо той кількісний склад, який потрібний для використання школою, для забезпечення наших потреб. Постійно використовуємо автомобілі, у нас кожен тиждень є кудись поїздки, як за кордон, так і по Україні.
Подарунок отримав і Олексій Денисюк. Чоловік здобув 2 золотих, 1 срібну та 1 бронзову медаль на міжнародному турнірі з кульової стрільби серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Спортсмену вручили пневматичний пістолет вартістю 58 тисяч гривень. Він пообіцяв, а ми його підтримали. Дитяча мрія у мене була про Олімпійські ігри. Я планую, якщо зірки зійдуться, як кажуть, то я зможу виступити в якості спортсмена-олімпійця на Олімпійських іграх. Віталій Бондарєв, Олександр Базюк, новини ЮА Вінниця. Вінничанка Марія Гнатик – нова топ-модель Interbrilliant Awards Prinsk 2019. Конкурс краси відбувся у Чехії в середині травня. Марія – перша дівчинка із синдромом Дауна, яка взяла участь у такому конкурсі. 11-річна Марія Гнатик отримала перемогу у своїй віковій категорії в номінації «Топ-модель» у конкурсі «Interbrilliant World Spring 2019». У відбірковому турі з 25 учасників відібрали 4. Маша дуже активно була учасником всяких таких соціальних акцій. І один з них був фотопроект, він називався «Планета сонячних зайчиків». Ось, і саме на цьому проєкті представник цього фестивалю в Україні помітила Марію і запропонувала спробувати свої сили у відбірковому турі, який відбувався в Києві. Марійка отримала право безкоштовно представляти Україну у Чехії, де проходив конкурс. Підготовка до нього для дівчинки тривала півроку. За місяць до події виявилося, що полетіти до Чехії не вдасться, тож журі погодилось на дистанційну участь Марії. Hello, my name is Masha. I am from Ukraine. Я живу у місті Вінниця. Дівчинка швидко навчилась працювати у кадрі, каже автор роликів Олександр Гах. Під час зйомки було багато імпровізації. Зізнається, для нього було важливо відчувати настрій Марійки. Треба швидко, і з ними треба комунікацію мати. З ними спілкуватися, сміятися, шутити. Вони все розуміють класно. Ми з Машою так вийшли спільну мову. Хоче спілкування і швидко працювати. Такі, напевно, два секрети. За умовами конкурсу кожна з учасниць мала презентувати себе у 4 номінаціях. Висідка, ручні плача, локстиль. І танець? Ваняю. Одяг на візитівку і вечірній вихід з дефіле безкоштовно надала київська дизайнерка Єлена Білик. Саме за вихід у вечірній сукні судді міжнародного конкурсу надали Марії найвищі бали. У номінації «Таланти» вона презентувала «Ча-ча-ча», «Повільний вальс» і «Джайв». У номінації «Кіт в мішку» конкурсанти за бажанням обирали образ. Марічка презентувала себе у рок-стилі. Це крутий стиль. Журі міжнародного конкурсу краси нагородили Марію дипломом «Найкращий рок-лук». Це стиль передає характер Маші, говорить дизайнер костюму Марина Григорцева. Ми з Машою вже працювали, і взагалі вона дуже відкрита. Ці діти дуже щирі, і працювати з ними дуже легко. Вона настільки енергійна, відкрита і непосидюча, тому образ підібрали одразу. За словами мами дівчинки Тетяни Гнатик, перемога на конкурсі стала несподіванкою для родини. Я намагаюся зламати стереотипи, я абсолютно оптимістична мама, але все ж таки, чесно кажучи, було це практично нереально, тому що 10 років історія конкурсу і різні країни, і це конкурс не для дітей з особливими потребами, це звичайний середньостатистичний конкурс, і там якби достатньо сильні конкуренти, тому те, що Україна все-таки вирішила її зробити свою своїм обличчям на цьому фестивалі, це вже знаково. Це для мене і для дитини, і взагалі для всіх дітей з особливими потребами, це вже дуже багатого значить. Марічка, окрім дипломів, медалі та корони, отримала велику кількість подарунків. Івана Дзівінська, Валерій Черкашин, новини ЮА Вінниця. У Вінниці у Новому сквері по вулиці Овидова з'явилась колона Магдебурзькому праву як символ здобуття його Вінниці у 1640 році. Встановили її на місці, де раніше був розміщений постамент Козицькому. Також тут обладнали вуличні ліхтарі, лавки, сміттєві урни і облаштували тротуар. Окрім цього, будівельники завершують відновлювати старовинний декоративний паркан. Наразі це вся інформація. На все добре і лише гарних новин.